Закордонні Мальдіви, Волинський Світязь чи, до прикладу, Польська Балтика. Українці, так само як громадяни інших країн, саме планують літній релакс. В першу чергу ми хочемо розказати людям про те, як їхати через кордон, аби через ваш товар, який ви везете, у вас не було проблем і зіпсованого настрою. Перш за все, при перетині рубежу вас зустрінуть прикордонники, які перевірять наявність необхідних документів та транспортний засіб. А вже за тим – зона митного контролю, де митники оглядатимуть товар, який у вас із собою. Адже є перелік, що заборонений до переміщення, а також ті предмети, кількість яких до перевезення обмежена. Переліку обмежених слід звернути увагу на домашніх тварин, лікарські засоби, ті, які продаються в аптеках за рецептом. Там теж є обмеження, і кожного разу на цей товар ви мусите показати якийсь документ, який дозволяє вам його переміщати через кордон. Ну, що стосується там собачок, кішечок, то це, звісно, ветеринарні свідоцтва. Обов'язково слід пам'ятати й про те, що будь-які психотропні речовини, наркотичні, вибухонебезпечні чи радіоактивні засоби заборонені для переміщення. Як українським, так і європейським законодавством. Відтак, аби ваша відпустка не завершилась, ще не розпочавшись, цих речей у валізах не має бути. Вогнепальна зброя заборонена, а несмертельна зброя, в принципі, дозволена, але тільки і виключно з дозволу Міністерства внутрішніх справ. Щодо кількості, яку ви можете перевозити через кордон, існують обмеження щодо лікарських засобів, існують обмеження щодо продуктів харчування, і на це слід обов'язково звернути увагу. За українським законодавством ви можете переміщати не більше як по 2 кілограми кожного найменування харчових продуктів, але не більше, ніж на еквівалент 200 євро. Є особливості щодо алкоголю та тютюну. Адже за українським законодавством можна везти не більше 200 цигарет. Однак, до прикладу, за польським законодавством це вже значно менший ліміт. Всю інформацію щодо того, що та у якій кількості можна покласти у багаж, ви також можете побачити на офіційному сайті Волинської митниці. Тож відпочивайте відповідально та із задоволенням. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.